Добре, що суд відхилив позов, але радості з того мало, тому що висотка навколо озера уже є, до цього часу здійснюються будівельні роботи, і все ж таки громадська організація, як нам відомо, напевно планує здати цей будинок людям, які вже купили там квартири. Ні правоохоронні органи, ні міська рада чомусь не можуть зробити порядок із незаконними забудовами навколо озера та в місті загалом.